падає.
Ого. Дуже важко. О, супер.
Все замонтоване. Клас. Це у нас запобіжник. Одна розетка підходить сюди. Є. А друга розетка для чого? О! Пульт під'єднується сюди. Все, зайвих розеток немає. І у вас не залишилось два кабелі. Так, і потрібно, мабуть, включити. Включився. О, дизель пішов. Дивіться, дивіться, дивіться. Ось тут виходить повітря. Ледь-ледь тепленьке. Тут працює наша помпа знизу. Тепле повітря пішло! Супер! Таке як фен на максимумі. Ну, чутно, явно чутно, як працює система. Але, в принципі, такий тихенький гул стоїть постійно. Як маленький реактивний літак збирається злітати.